Добрий день, добрий день, добрий день, я скажу. Як ранок настав, до заняття я йду. Тут вухо, тут носик, а тут голова. Вихователя слухати прийшла нам пора. Доброго дня, діти! До нас у гості завітала фея Незабудка. Вона до вас прийшла, дивоказку принесла. Малята, а ви любите казки? Тоді сідайте рівненько і слухайте гарненько. На верхній полиці стояв чайний сервіз. 6 чашечок з блюдечками і чайник. Пузатий, червоний в горошок. Чайник стояв, як маяк, пишався своїми горошками, а носа задер аж до самого неба. Ні з ким чайник не полюбляв товаришувати і вважав, що то негідне діло спілкуватися із звичайним посудом. Адже він був не простим чайником, а святковим. Діставали його лише на великі свята або коли гості поважні приїжджали. Тож від таких справ чайник вважав себе пупом усього кухонного начиння. Бувало, прибіжать чашки, аж рум'яні після чергової порції чаю, або пахнуть малиною після свіжого компоту. Щасливі, щебечуть, радіють, а чайник зирк на них. Та що ви, от я не простий чайник, а святковий. З мене найповажніші гості у цьому домі п'ють. А ви, що ви? Тільки й тратите свої обідки на прості чаї. Вас навіть у куточок кладуть. А от я на самій серединці стою. І вже замовкнуть чашечки і мовчать, стоять собі скромно в куточку. От після одного такого чаювання прибігли чашечки назад, стали у рядочок, і раптом пузатому чайнику здалося, що він не на самій середині стоїть. Гей, ти, маленька чашка, ану посунься вправо, бо ти моє місце займаєш. Та й сунеться чайник поперед чашок, дороги не бачить. Та так, що аж на блюдце з пересердя наступив, а блюдце від болю аж підстрибнуло. Та так, що чайник аж з полиці звалився. Упав чайник, відбилося в нього вушко, плаче. Ось і все. Прийшов мені тепер кінець. Вже горошки мої більше не будуть на полиці око радувати. Бідний я, бідний чайник. Нічого ти не бідний. Заспокоювали його чашечки. Їм стало шкода чайника, хоч він був і пихатий, але вже вони до нього звикли. Просто тепер ти більше не святковий, а саме звичайний пузатий чайник. А якщо ти не будеш вважати себе кращим за нас, то ми тобі допоможемо. Не буду. Мовив чайник. Порадилися чашки між собою, пробачили чайнику і переселили його на стіл, а вушко йому підклеїли. Правда, тепер він став звичайним буденним посудом, і чай тепер з нього пили кожен день. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Малята, а скажіть мені, про що була наша казка? Так, це була казка про пихатий чайник і чашки. А який був чайник за кольором? Червоний, в білий горошок. А за характером який він був? Так, гордовитий та пихатий. Чи дружив чайник з чашками? Ні, він вважав себе кращим за чашки. А що ж сталося з чайником?
Він впав. А що ж зробили чашки? Вони підклеїли вушко чайнику і переселили його на стіл. Яким став чайник після цього? Чайник став звичайним і буденним. А скажіть, будь ласка, чому вчить нас ця казка? Казка нас вчить не бути гордовитими і не вважати себе кращими за інших. Запам'ятайте, діти, треба з усіма жити в мирі і злагоді. На цьому ми з Феєю Незабудкою прощаємося з вами. До нових зустрічей!